Новорічні сюрпризи для дітей Донбасу. 11-літня Влада Руденко з Краматорська кілька років оговтувалася після поранення уламком снаряда. Курси реабілітації повернули дівчинку до звичного життя. А нещодавно Влада взяла участь у масштабній благодійній акції. Її історія далі в сюжеті. Це відео Влада Руденко переглядає із задоволенням. Нещодавній виступ з танцювальним колективом у Львові виявився переможним. Танці дають мені розтяжку, плавання мене лечить, рисування розвиває творчество. А ще заняття спортом і творчістю відволікають від поганих спогадів. Під час обстрілу Краматорська Влада зазнала поранення осколком. Його одразу удалили. Поэтому мы восстановились именно физически, мы очень быстро. Психологическое восстановление, конечно, длилось очень долго. Два роки поспіль дівчинка проходила санаторні курси відновлення. Спочатку у Запоріжжі, потім в Одесі. В Запоріжжі мені більше всього подобалося ходити в спортзал, там, тому що мені треба було не втрачати розтяжку. В Одесі подобалося, взагалі, моя улюблена процедура була – це електросон. Спеціальні курси психотерапії допомогли Владі впоратися зі своїми страхами. І коли я вже приїхала додому, я зрозуміла, що мені намного спокійніше вдома знаходитися. Програма «Реабілітація поранених дітей» фонду Ріната Ахметова існує вже 3 роки. За цей час курси оздоровлення пройшли 107 дітей. Оздоровительні програми, вони потрібні цим дітям. Спасибо, конечно, Ринату Леонидовичу, что он выделил эти путевки. Ну, оздоровление прошло. И прошло оно, конечно, в положительную сторону. Дети поменялись. Мы же с мамами общаемся. Все довольны отдыхом, все довольны реабилитацией, которая произошла. На Різдвяні свята Влада отримала подарунки від фонду Ріната Ахметова. У наборі – розвивальна гра та солодощі. Рінат Ахметов взагалі дуже добрий чоловік, він допомагає всім людям, це добре. Я думаю, на землі мало таких людей, які допомагають дітям. Цього року в межах акції Ріната Ахметов дітям подарунки отримали майже 100 тисяч дітей. Добрі традиції вже 18 років. Влада мріє стати хореографом. У нас є найменша група на танцях, і ми їм ставимо танець. Нас будуть оцінювати журі на кубок «Лучший хореограф». Відтепер дівчинка відчула впевненість у своїх силах. Вона знає, попереду ще багато перемог. Оксана Корчма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».